Всім привіт! Ви на каналі Хендмейд майстерня Наталі. З вами Ваня і Наташа мама. Сьогодні в мене ось такий бантик на морську тематику. Все-таки літо, хочеться чогось такого морського, тепленького, яскравого. Тому ось в мене такий бантик на резиночці. Ширина нашого, верніше довжина нашого бантика 8,4 і ширина 7,5 см. Бантик в мене з репсової стрічки двох кольорів. Ширина стрічки 2,5. Починаємо. Спочатку зробимо підложку. Мені потрібно 3 відрізка. Ширина 2,5, довжина 18, також 2,5 і 18. Краї потрібно обробити над вогнем. Далі нам потрібно 4 відрізка стрічки, знову ж таки 2 по 2, 2,5 на 18 і також таких 2,5 на 18. Краї у нас запаяні.
Ось такі морські бантики в мене вийшли. Кому сподобався мій майстер-клас, ставте лайки. Підписуйтесь на канал і дзвіночок, не пропустіть нове відео. Буду вдячна за підписку на мій канал. Всім па-па, до нових зустрічей! Пока-пока!